На Закарпатті прикордонник брав хабарі за сприяння в контрабанді сигарет і приторговував наркотиками. Співробітники Служби безпеки України під процесуальним керівництвом військової прокуратури викрили на хабарі начальника групи молодших інспекторів одного з відділів Мукачівського прикордонного загону. Викрили на хабарництві начальника групи молодших інспекторів одного з відділу прикордонної служби Мукачівського прикордонного загону. Правоохоронці встановили, що військовослужбовець вимагав від місцевого мешканця понад 1600 американських доларів неправомірної вигоди за сприяння в незаконному переміщенні через державний кордон України 17 тисяч пачок цигарок. Правоохоронці встановили, що сержант вимагав від місцевого мешканця понад 1600 доларів США за сприяння у незаконному переміщенні через державний кордон України 17 тисяч пачок сигарет. Крім того, співробітники СБУ України задокументували факт збуту прикордонником амфетаміну цьому ж місцевому мешканцю. У ході огляду місця події виявлено 1000 гривень, яку вказана особа отримала за реалізацію наркотичного засобу особі. Кримінальне провадження зареєстровано за статтею частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Після огляду місця події зазначена службова особа затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На наступний день, 26 травня поточного року, даній особі повідомлено про підозру. Станом на сьогодні, на 29 травня, зазначеній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та з альтернативою внесення застави. Тривають невідкладні слідчі дії. За вчинений злочин чоловік освітить від 5 до 10 років позбавлення волі.